потенціалу молоді в нашій державі. І хочу сказати, що для когось з вас цей майданчик стане професією, для когось кар'єра буде в науці, а хтось стане вдалим підприємцем, а для кого це буде просто хобі. Але так або інакше, хочу сказати, що я вас вважаю елітою, майбутньою елітою України, а саме Полтавщини, тому що ті здобутки, які ви отримали, вони потужні. І саме головне, що дійсно науковий, інтелектуальний, творчий потенціал потрібен зараз нашій державі. Дуже вдячний вашим педагогам, науковим науковцям, які з вами працюють, також вашим родинам і вашим близьким. Тому що без них, ну, це точно було б складно вам досягти таких висот, які ви маєте. Хочу вам всім побажати бути більш обідними, бути проактивними, бути патріотами нашої держави і, саме головне, бути здорові. Дякую.